7 тисяч кілограмів зубами. У Дніпрі спортсмен-екстремал Дмитро Грунський встановив світовий рекорд. Він протягнув 6 автомобілів зубами. Фіксували досягнення у середмісті Дніпра на фестивальному причалі. Скільки було автівок, на скільки метрів дніпровський богатир їх посунув та кому присвятив перформанс – далі у сюжеті. Дмитро займається силовим спортом вже 20 років. Стронгмен каже, особливої підготовки не було. Головне – гарно тренувати м'язи шиї. Для Дмитра це вже не перший світовий рекорд. У жовтні 2022 року чоловік протягнув за допомогою шиї вагон метрополітену вагою 32,5 тонни на майже 12 метрів. Цього разу Дмитро взяв 6 авто по 1 та 2 тонни кожне. Тут немає особливої різниці вага автомобіля, але має різницю цю кількість. Гіннесом було заявлено попередній рекорд – це 5 автомобілів, кожен з яких мав масу не менше 900 кілограм. Тобто мені потрібно перебити було і цифру, тобто зробити 6 автомобілів або більше, і щоб вони були не меншої ваги, ніж ті, які були в попередньому рекорді. Підтримати Дмитра прийшла його дружина та син. Дуже за нього радію, він дуже хвилювався по цьому приводу. Напередодні він завжди не спить і дуже хвилюється, але все завжди у нього виходить, тому я в ньому повністю впевнена. І загалом такого великого морального виснаження по хвилюванню в мене немає. Під час встановлення рекорду кожен охоче, задонативши на ЗСУ, міг посидіти в авто. Підтримати стронгмена прийшли як знайомі, так і пересічні громадяни. Сили людські показують, на що способен чоловік. Ну, українець. Це радує, що у нас такі сильні люди. Під оплески глядачів, проявляючи нелюдську силу, Дмитро встановив новий рекорд світу, протягнувши зв'язку авто на 21 метр. Світовий рекорд фіксували представники Національного реєстру рекордів України. У нас була потреба, щоб в рекорди було встановлено, мабуть, мінімум 5 метрів. Навіть за вичетом інерції машини Діма протягнув 21 метр. І це остаточно є мировим рекордом. Дніпровський богатир емоцій не стримував. Я присвячую цей рекорд насамперед Збройним силам України, також присвячую всім загиблим нашим героям. Я думаю, що за цей час у кожного є та людина, якої ви не діждалися з війни, близька, знайома, у родичів, у когось. Мета перформансу – не лише поставити рекорд, а й зібрати кошти на ЗСУ. Ціль – 380 тисяч гривень для батальйону «Скала». На виручену суму придбають тактичні рюкзаки для кулеметників. Збір триває. Ми давно мали таку мету, щоб знарядити відділення кулеметників. Це дуже буде потужне відділення, яке зробить фурор в наступі, але яке саме ми поки не будемо казати і де, в якому місці. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.